Вже 6 років пайовики гаражного кооперативу у Черкасах добиваються справедливості. Вклавши у будівництво майже 3 мільйона гривень, вони залишилися ні з чим. Незакінчений об'єкт кілька разів перепродали. Слідство, порушене за статтею про шахрайство, тягнеться 2 роки. Недобудова тим часом руйнується. Ситуацію вивчали наші кореспонденти. 6 років тому черкаська фірма-забудовник уклала угоди з майже 500 мешканців Черкас на будівництво гаражів. Узявши з пайовиків без малого 3 мільйони гривень, будівельники зобов'язалися здати об'єкт на початку 2010 року. Оплачено, як положено, 42 тисячі. На той час це що було? Це значительно більше 3-кімнатної квартири. Забудовники звели стіни майбутніх гаражів і на цьому зупинилися. Недобудову двічі перепродали. Обурені інвестори звернулися до правоохоронців. Після втручання засобів масової інформації у 2013 році справу таки порушили. То, що відбувається затягування, це грає на руку фірмам, які строїли. Дві з них вже знаходяться в стадії банкротства, а одна ще не в стадії, але, можливо, скоро буде. Слідство триває й досі. Затримка, кажуть у міліції, за спеціальною судово-економічною експертизою документів. Ну, загалом, по даному факту, було відкрито 3 кримінальні провадження, і з 2 із них вже матеріали були передані до суду. Наразі проводяться слідчі дії по 3-му факту, за яким відкрито частина 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Станція передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Зібрані матеріали зараз надані на проведення ряд експертиз, в результаті яких будуть проводитися подальші слідчі дії. Попри все, пайовики ще сподіваються, що верховенство права у їхній справі переможе. Тому ми не втрачаємо надії, звертаємося до всіх організацій, які тільки існують, правові, і Верховну Раду, і Генеральну прокуратуру, і громадські організації. І думаю, що цим репортажем через телевізію ми ще раз сколихнемо громадське мнення. Мирослава Станкевич, Микола Назарчук, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.